Вони відійшли із Сєвєродонецька та зайняли вигідніші позиції. Нацгвардійці, які вирвалися із гарячої точки, нині тримають оборону неподалік Бахмуту. Згадують, як виходили із оточення на Луганщині і жорсткі бої на заводі «Азот». Як вони виглядали у матеріалі Олега Решетняка? Це унікальні кадри боїв за Сєвєродонецьк. Росіяни наступають, рухаються з усіх сторін. Наші чинять опір. Знімай танчик, зараз тут скапіться! Нацгвардійці з позивним «Рейнджер». Він один з тих, хто виходив із оточення кілька місяців тому. Його батальйон стояв на заводі «Азот». Нас обходили з флангів. Тобто потрібно було приймати рішення. Або потрібно було усилювати фланги і продавлювати, вирівнювати лінію фронту. Або потрібно було відступати певним чином, щоб не було більших втрат серед особового складу. Але вийти на складне завдання ворог намагався перебити усі шляхи відходу. Автоматні черги не вщухають на підлозі відстріляні гільзи. Але українські бійці продовжують працювати по ворогу. Прижимаю туди. Ворожий танк підійшов ближче, тепер техніка у радіусі ураження. Володимир бере ручний протитанковий гранатомет, далі постріл по ворогу. Дон війська приходили, там казаки, з казаками були контакти у нас. А так, коли відходили, то типа, ну, всі, звісно, були раді, що ми вже відходили, то що всі там переживали, типа, що закроють кольцо, не видержуть фланги. Сєвєродонецьк мені більше нравилось. Во-первых, ближний контакт, ти захищен під зданням, стіни, тобі не страшна так сильна артилерія, як в відкритому полі. Нацгвардійці тримали оборону «Азоту», скільки того вимагало командування. Щойно надходить наказ, колона вирушає з позицій. Із точки А у точку Б – бігом. Промзона позаду. Тепер важливо перетнути вразливий міст. Він прострілюється. Якщо ворожа розвідка побачить нашу колону, удар буде миттєвим. Навколо завалені дерева, ледве тримається переправа через Сіверський Донець. На фоні грають впізнавані українські пісні. Сєвєродонецьк та Лисичанськ тепер позаду. Нацгвардійці займають нові, більш укріплені та вигідні позиції. Є річка Сіверський Донець, яка розділяє зараз, ніби по її черті зараз іде розмежування лінії фронту. Тобто є річка, є низовина зі сторони противника і є верховина з нашої сторони. Тобто вони не можуть здійснити якісь певні рухи, певні пересування, щоб не піднятися. Тобто це дуже багато посилює, ну, витрачає їхніх сил, енергії і тому подібне. Від позиції «Рейнджера» до Бахмуту лічені кілометри. Фактично місто знаходиться на передовій. До ворога менше 10 кілометрів. Тут постійно лунають вибухи. Разом із військовими останнім ешелоном виїхав із Лисичанська і Сергій. Каже, не розуміє людей, які залишилися під окупацією. Не хочу я з ними жити, от і все. Ну, дебільна їхня ідеологіка, от ця фільтрація. Людей забирають на фільтрацію. Що я, бидло якесь, щоб мене на фільтрацію забирали? Я привик в свободній країні жити, в Україні. І вони мене не зламають. Нові позиції підготовлені. Ворог щоденно намагається прорвати оборону. Та все марно. Ми знаходимося зараз на висоті, ми їх приймаємо, вони рухаються вперед. Тобто їм набагато складніше. За наш час перебування тут та виконання завдань, ні одного сантиметра землі ми ще нашої не віддали б. Олег Решетняк, Сергій Кисельов, Євген Смірнов, телеканал «Рада» для підсумків. Єдині головне.